Привіт розумним та допитливим! В ефірі телеканалу «Ултава» дитячий! Інформаційно-пізнавальний тележурнал «Разом!» Влаштовуйтесь зручніше! Любити землю, де ти народився. Поважати традиції своєї країни. Говорити мовою своєї країни. Поводитися гідно громадянина своєї країни. Почни зміни з себе. Тоді зміниться наша Україна! Буду тебе любити, в серці тебе тримати. Маму не обирають, долю не переграти. З прадіда, з діда, з батька, рідний ось тут родився. Плакав і сподівався, гнувся та не корився. І сиверяни, і древляни, лемки, і козаки волю свою рятували присмаком крові терпким. Хай сьогодні дивуються, що рідною розмовляю. Я просто словом вклоняюся всім, кого знаю і не знаю. Кожна сторінка історії – випечене клеймо. Ми ж зараз майбутнє творимо, ми в ньому вже живемо. І буде моя країна така, як поет хотів. Щоб нові поети творили, щоб рідний у мирі жив. Ту підгурки, чумигам. Шкоди знову тут і там. Веселі, допитливі, непосидючі. Хто це? Це наші найшкідніші ведучі. Іро, що це ти задумала? Владик, Ілюша, я вирішила зробити з вас справжніх бійців айкідо. Ой, оце вигадала. Ми що, маємо тепер тебе називати Іра-сенсей? Хлопці, повторюйте за мною. Айкідо у перекладі з японської звучить як «шлях поєднання енергії». Започаткував японське бойове мистецтво на базі давньояпонських технік джиу-джитсу Уешіба Моріхей, якого айкідисти називають «осенсей» – «великий вчитель». Особливістю мистецтва є використання китків і захватів. Ще айкідо – це одна з східноазійських бойових технік самозахисту. У нас айкідо не основного направления, а айкидо йошинкан. То есть это направление было создано Годзе Шиодой 60 лет назад. То есть это направление было специально разработано для полиции Японии. То есть эффективный набор приемов для того, чтобы задерживать преступников, не нанося им травм. Якщо розкласти термін айкідо на окремі слова, то ми з вами отримуємо основні філософські принципи цього бойового мистецтва. Тож ай – це рівновага та гармонія, кі – це життєва сила, а до – шлях розвитку і вдосконалення. Ки-ай, то есть выдох. В принципе, нужно технику выполнять. Некоторые элементы техники нужно выполнять на вдохе, некоторые на выдохе. Айкидо в основном это самозащита.
і духовне рівноваження. Для айкідо не треба фізичної сили багато. Не треба бути дуже жорстоким. Трішки безпечніше, ніж карате, тут нема таких жорстоких ударів. Тут багато друзів і тут не використовується сила. На айкідо тут не головне, швидше все робити. Тут головне, по-русски скажуть, чіткість. І головне – внимання. Айкідо – це, по-перше, моє гармонійне розвиття, а потім я вже про домашнє завдання думаю, і в мене виходить підтримувати і навчання гарне, і айкідо. Бойове іскусство Японії – це іскусство вбивати. Це оружейні школи, айдо, дзьодо і так далі. Айкідо, наоборот, принцип такий – не причинити вреда. Технічний арсенал айкідо складається з кількох складових. Це стійки, пресування, страховки та безпосередньо прийоми. В свою чергу прийоми діляться на два великі розділи – тайо-джитсу – робота без зброї та буківаза – робота зі зброєю. Не тяжело. Я привыкла быть в коллективе мальчиков. Девушки, они как-то намного быстрее вот понимают интуитивно вот эти все перенаправления и так далее. То есть им гораздо легче. Розуміти свого соперника, знати, як правильно використовувати свою силу. Не робити боляче своєму партнеру. То здесь максимально дружелюбна атмосфера, то здесь с новичком, наоборот, все хотят с ним постоять в паре, что-то показать, помочь и так далее. Тут нема вреда ніякого и никаких больных бросков. А тут главное чітко все робити, і в тебе все буде виходити. Тут є багато різних технік, які просуються в різних країнах, теж в поліції в основному. Ходимо, раз, вийдемо з рівновесі, взяли, ну, ви друг друга за плечо, вообще, это за глаза, за нос і так далі. Тайо-джитсу складається з таких понять, як захвати, торі, атаки, утіцуки та прийомів від захватів спереду, ззаду та атак. Буківаза ділиться на роботу з мечем – айкікен, дзьо, айкідзьо та ножем і складається з прав для одиночного виконання субурі та парного виконання аваса, кумітачі. Також існують прийоми, які поєднують обидва підрозділи між собою. Вдвоєм з сином, нам вдвоєм цікаві. Я саме сказала, щоб і папа зі мною ходив. Айкідо допомагає ізбігати ситуації, де придеться примінити прийоми. Айкідо допомагає держати осанку, як самурай. У айкідо використовується система ступенів, яка є спільною для бойових мистецтв Японії – карате, кендо, дзюдо. Спочатку йдуть учнівські ступені кю, після чого тримаються ступені майстра дан. Ну, вони всі техніки знають, і у них є секретні техніки. Це тренуватися. Тепер ви знаєте, як можна себе захистити, але ми все ж таки наголошимо, що спочатку треба усі суперечливі моменти намагатися вирішити мирним шляхом. Відвалюється від твоїх шпагатів. А у мене руки болять від підтягувань і віджимань. Ми ж ведучі. Ти про це пам'ятаєш? Хлопці, ви ж хлопці. Годі скиглити. Справжні журналісти мають звикати до екстриму. Що з нами буде? А ви знаєте, що цієї зими наші снігопади б'ють рекорди? За даними синоптиків, такі потужні опади випали вперше за останні 100 років.
Уявляєте, лише на Київ випало 40 мільйонів тонн снігу. А мені наша погода нагадувала казку «12 місяців». То дощ і тепло, хоч до лісу за пролісками, і мороз, і завірюха. А я радію зимі, бо наше місто перетворилося на справжню снігову фортецю. Снігу. Подивіться лише, на що перетворилася Полтава. Вона неначе казкове місто. Цієї зими ми точно не можемо поскаржитися на відсутність снігу. Кількість опадів б'є рекорди. Такими сніговими заметілями та високими кучугурами снігу можуть похизуватися лише мешканці північних країн. Для них 2 метри снігу – це не перешкода і температура мінус 40 – не проблема. Скаржаться. Та якщо снігу занадто багато, то вони теж не задоволені. Полтавщина стала одним із тих регіонів, де панували сніг та ожеледиця. Метеорологи вирахували, на Полтавську область у середньому випало 44 сантиметри снігу, подекуди більше півметра. Побито шестирічний рекорд кількості опадів. А ось така зимова хурделиця – це справжній подарунок. Звичайно, для дітей це дуже велике задоволення, а для дорослих – великий клопіт, якщо вони заздалегідь не підготувалися. Міським комунальним службам залишається лише напружено працювати, а нам, дітям, така погода дарує незабутній час із рідними та друзями. Можливо, дорослі і не так радіють снігу, але вони просто забули, що таке бути дитиною. У світі величезні об'єми снігу перетворюються на справжні витвори мистецтва. Крижані та снігові споруди прикрашають міста Японії, Китаю, Канади. На півночі Росії, на берегах Онезького озера, проходить найпотужніший фестиваль снігових та льодових скульптур «Гіперборея». У Кореї влаштовується парад пінгвінів та благодійний забіг Санта-Клаусів. На Алясці можна взяти участь у перегонах на оленях. А у країнах, де снігу немає, наприклад, у Дубаї, проходить фестиваль шопінгу. В Італії – венеціанський карнавал. А у Австрії – жартівливий фестиваль кавунів. А ось у Львові вперше відбувся конкурс льодових скульптур. Робимо висновки, що сніг – це ще одна нагода проявити свою творчу особистість та фантазію. Зима прекрасна не тільки низкою казкових новорічних свят. Зима – це пора для творчості. Чого варті надзвичайні снігові скульптури? Настю, це ти так сніговиків називаєш? Так, адже кожен сніговик – це справжній витвір мистецтва. А я взимку полюбляю активно проводити свій вільний час. Лізо, ти не одна така, адже наші студійці – ще ті фігуристи. Дивіться уважніше наш репортаж із льодової арени. На льоду студія разом! У мене 35-й розмір ноги. Каток, як і театр, починається з роздягальні. Одягати ковзани – це мистецтво.
Ці ковзани – справжній раритет. Уявляєте, їм більше 50 років. Саме на таких ковзанах каталися наші бабусі та дідусі. Да, нічого собі. Владик, скажи, будь ласка, а чи важко тобі було одягати ці ковзани і як ти з цим справився? Ну, як ти думаєш? Ну, трохи важкувато, звісно, тому що ці ковзани, я їх одягаю другий раз. Я з цим справився. Я думаю, дуже важко, але просто треба затягнути усі, усі нитки, щоб гарно стояло на нозі. Тож сьогодні говоримо про ковзани. Катання на ковзанах може бути не лише насолодою та приємним часом. Сьогодні спробуємо розібратися, що таке ковзанярський спорт, а що ж таке фігурне катання. В залежності від правил проведення змагань ковзанярський спорт ділиться на змагання на довгій доріжці, змагання на короткій доріжці – це шорт-трек і марафонський забіг на ковзанах. Він особливо популярний у Нідерландах і Норвегії. Ось фігурне катання – зимовий вид спорту, в якому спортсмени переміщуються на ковзанах по льоду з виконанням додаткових елементів, найчастіше під музику. У офіційних змаганнях, як правило, розігруються 4 комплекти медалей. У жіночому одиночному катанні, у чоловічому одиночному катанні, у парному фігурному катанні, а також у спортивних танцях на льоду. А ще фігурне катання входить до програми зимових Олімпійських ігор. А поки що нам ще далеко до олімпійських нагород. Ми вдосконалюємо свої фігуристичні навички, так би мовити, в домашній атмосфері. Скажіть, будь ласка, чому ви сьогодні прийшли на каток? Я сьогодні привела свого меншого сина. Він катається недосконало, тому мені хотілося покращити його здатність кататися. До речі, в правилах написано, що кататися можна малим дітям тільки з дорослими. Тому я тут з ним сьогодні. Які у вас із цього враження? Класно, я сама начебто, так сказати, своє дитинство, згадала своє дитинство, такі гарні відчуття. Я за здоровий, активний спорт, так сказати, здоровий, активний відпочинок. Привіт! І зараз ми знаходимося на ковзанці. До речі, Маша, а ти знаєш якісь цікаві історії про ковзанку? Звісно, уявляю, що перші ковзани були із кіної голови, а згадка про них була ще у 17 столітті. Після того, як люди перестали використовувати кістки тварин для ковзанів, вони почали виготовляти їх із дерева. До речі, Максим, у мене ще є інформація. До 1883 року катались тільки на цільнометалевих, коротких і важких ковзанах. До речі, Максим, які в тебе враження після того, як ти став на каток? Ну, я вперше на катку, але мені дуже подобається, я звик кататися на роликах, але як став на ковзани, мені стало ще краще. Кататися на ковзанах не так уже й легко, як може здатися на перший погляд. У фігурному катанні виділяють 4 основні елементи.
кроки, спіралі, оберти та стрибки. Валік, як ти думаєш, яке головне правило поведінки катання на ковзанах? Я думаю, що найголовніше – це вміти правильно падати. Тому що якщо ти неправильно впадеш, то ти можеш збити інших людей, які катаються поряд з тобою. Треба також вміти дуже гарно групіруватися, щоб правильно впасти. І ще треба при їзді згинати коліна, щоб було зручніше їздити. Я на ковзанці не вперше, і тому я думаю, що найголовніше підібрати правильно ковзани, тому що якщо гарно і вони ляжуть на ногу, то тоді буде і комфортно їздити. А ще падіння важливі тим, що коли ти піднімаєшся, з кожним разом ти переборюєш себе, ставиш себе на якусь другу планку, вище, все краще і краще. Також дякуємо тим людям, які роблять ось такі ковзанки, адже завдяки ним великі і маленькі полтавці можуть кататися на ковзанах. Скажіть, будь ласка, які основні порушення бувають у людей, які приходять на каток? Якщо і трапляється травма на катку, за статистикою, це з тими, хто знаходиться в нетверезому стані. На жаль, це більшість дорослих, які знаходяться в нетверезому стані. Якщо ви вирішили приділити час своїм дітям, приділіть, будь ласка, його з користю і здоров'ям, і з позитивом. Сьогодні з тобою, Владик, на каток прийшла твоя мама. Як ти оцінюєш її катання, її старання? Яку б ти їй дав оцінку? 12, тому що вона дуже хороше катається, обганяє Валіка. Мама, ти у мене найкрутіша! А що катання на ковзанах можуть дати людині? Мені здається, гарну форму, тому що це спорт, можна назвати спортом. І, звісно, гарні емоції і гарний настрій, тому що завжди круто кататися і займатися спортом. Син сьогодні також перший раз став на льоду, на ковзани, але я так подивлюся, ним пишаюся дуже, тому що в нього все вийшло. Велика вдячність тим, хто організовує такий активний, здоровий відпочинок, організовує такий класний каток, де батьки можуть провести час здорово і весело своїми дітьми. Беріть друзів і приходьте на каток! Машка? Клас! Валік, Вадік, як це було? Це було просто круто! Це було весело, драйвово, класно! І наостанок маємо спеціальне оголошення. Усі випускники дитячої студії разом телекомпанії «Утава» запрошуються на святкування 20-ї річниці, що відбудеться 6 березня 2016 року о 12-й годині в приміщенні телецентру. А з вами були учні середньої групи студії «Разом». Наш час в ефірі вичерпано. Гарного вам настрою та міцного здоров'я! І пам'ятайте, що ми лише тоді чогось варті, коли ми разом! Ми дружні і сильні, коли ми разом! Бо нас поєднала програма «Разом». Ми завжди усміхнені, жваві і вдалі. Працюють дорослі і діти на Алтаві. У поєднанні гарний результат. Єднаємо ми дорослих і малят. Для вас тепло, засвітимо екран. Добрий день і добрий вечір говоримо вам. Добрий ранок, добрий день і добрий вечір говоримо вам. Надій нас з'єднало на слово разом. Ми не поодинці, ми всюди гуртом. Рука у руці, ми навчились дружити. Цього
для